відео записано для конкурсу театру піжамі «Жук Софія. Пісня «Сіамський кіт». Принесла додому мама книжку родом і сіамо, що за ними очі оглядаю дім. О, кішка тільки раз стрибнула, вже масом перевернула, о, як весело усім. Тепер кіт сіамський, кіт сіамський, живе у нас тепер як член сім'ї. Він люстрогой дає, вазони обриває і витіває забавки свої. Шкряти бани буде тільки стріпішка.